Два роки тому я вірив, що ця влада народна. Два роки тому я вірив в те, що нарешті ми маємо уряд і Верховну Раду, яка щось робить для України в першу чергу. Два роки тому, звичайно, я вірив, що Мінські угоди – це хоча б початок, хоча б там вимушений, але крок до того, що ми отримуємо мир в своїй країні, що ми отримуємо назад Донецьку, Луганську області, ті їх частини, які загарбані Російською Федерацією. Звичайно, я не міг припустити, наскільки все в країні піде не так, як повинно бути, не так, як повинно було б розвиватись в країні, яка переживає війну. У нас Верховна Рада, яка не пам'ятає про загиблих, тому що не починає вона свої пленарні засідання з хвилини мовчання за втратами минулого дня чи минулого тижня. У нас Верховна Рада, яка не приймає закони, які потрібні для того, щоб виграти війну, а один одному розповідають про те, що цей закон треба там прийняти для чогось і так далі. То у нас безглуздя і абсолютно якась абсурдна ситуація в країні. Два роки тому я повернув би зброю проти уряду, проти ворога всередині країни. Якби я знав, чим це закінчиться, чим це закінчиться. Два роки тому я дав би команду на те, щоб поміняти владу. Тепер це просто нонсенс якийсь.